Представляємо вашій увазі Emerald Soft. Emerald Soft має основу з м'якого пінополіуретану Хайфом. Пінополіуретан з підвищеною м'якістю Хайфом – це екологічно чистий матеріал, що забезпечує комфортне природне положення тіла людини при лежанні. Головна перевага матеріалу в його комірчастій структурі, яка з одного боку рівномірно розподіляє навантаження, а з іншого має добрі показники повітряпроникності. Дозволяє пом'якшити та вирівняти поверхню ліжка. Чохол з натурального стречу. Це м'яка, еластична тканина, дуже приємна на дотик, дарує відчуття м'якості. Висота топера – 5 см. Максимальне навантаження – 120 кг. Ступінь м'якості – другий.